боротися із російською пропагандою в інтернеті та коли нарешті буде поставлена крапка у питанні Києво-Печерської лаври? Про це прямо зараз поговоримо із Олександром Ткаченком. Міністр культури та інформаційної політики України доєднався до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Отже, перше питання. Корпус 19 Національного заповідника Києво-Печерської лаври. Нині там проводяться, його повернули у державну власність. І раніше ми говорили, що там можуть облаштовувати реабілітаційний центр для військових. Як триває цей процес? Дивіться, нам потрібно повернути всю державну власність. Там багато корпусів. Понад 30, тому процес триває. Сьогодні комісія продовжує роботу. З нового ми маємо рішення господарського суду Києва про забезпечення позову. Задоволена одна з наших вимог, власне, щодо того, щоб ніхто нам не перешкоджав роботі міністерства до набрання законної сили рішення суду, тобто розгляду основного позову заповідника. Так що я думаю, що від сьогодні, так мовити, ексесів під час роботи комісії не буде відбуватися. А от те, що суд Києва напередодні переніс розгляд справи щодо розірвання договору... Це частина, тобто там різні судові справи, а в справі, яка стосується саме забезпечення позову, одна з вимог заповідника задоволена. Тобто комісія може спокійно працювати? Я сподіваюся, що рішення суду буде виконуватися. Загалом, з якими проблемами на даний момент стикається комісія у Києво-Печерській лаврі? Ну, наразі там триває діалог, так мовити. Ми бачимо ознаки більш цивілізованого підходу представників монастиря до роботи комісії. І я думаю, що це прискорить, так мовити, її роботу і врешті-решт призведе до того, що власне держава знову буде управляти заповідником, як це і належить по закону. А стосовно того, що там і коли буде розміщуватися, очевидно, потрібна громадська дискусія, тому що це територія досить велика. Так, звучали пропозиції щодо реабілітаційного центру, поновлення психічного здоров'я в тому числі. Але так само є і інші пропозиції, але давайте дочекаємось завершення роботи комісії і будемо приймати відповідні рішення. Головне, що там служби продовжуються, наше релігійне життя теж продовжується. Все в рамках закону і дуже цивілізовано, не зважаючи на всілякі провокації. Дуже важливо, що така ініціатива, вона є і вона буде вітатися, я думаю, суспільством. Щодо Почаївської лаври, як там проходять роботи з перевірки і коли можна чекати на результати? Власне, там такої перевірки, як в Києві, хотів би розставити акценти, не відбувається наразі, тому що там продовжує діяти відповідна угода. Є перевірка фінансової звітності, ну і в подальшому будемо напрацьовувати варіанти роботи в Почаєві. Чернігівський заповідник, так вже пройдемося. Чернігівський заповідник, чи є новини звідти? Там закінчилася угода використання УПЦМП кількох храмів заповідника Чернігівського. Там процес діалогу з представниками парафії розпочався більш-менш цивілізовано. Є також деякі нюанси, пов'язані з їхніми діями в минулому, але наразі ми опрацьовуємо спільну позицію, яким чином найближчим часом ми повернемо собі управління історичні пам'ятки Чернігівського заповідника. Чи фіксуються факти, коли вірян просто ними маніпулюють, підбурюють, аби зчинити супротив? Ну, спроби таких маніпуляцій є. Нам останніми вихідними представники ОПЦМП в Київській лаврі зачинили чомусь ворота, які були відчинені, і через них намагалися показати на картинку, як вони роблять причастя. Цього не було, ворота були відчинені, тобто ніхто не заважає проводити релігійні обряди на території лаври. Ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити, це контрпропаганда. Ютуб заблокував рекламу вагнерівців після звернення Мінкульту. І це зайняло буквально кілька годин. От як загалом ви оцінюєте таку оперативну реакцію платформи і чи усі ворожі пропагандистські відеоролики можна блокувати таким чином?
Ну, у YouTube, як ви знаєте, на відміну від Телеграма, є процедура, так мовити, є запити щодо порушення, так мовити, стандартів YouTube, під що точно підпадала реклама Вагнера, і відповідне звернення було задоволено з огляду не тільки на контакти, які нас становилися під час війни, коли YouTube швидко реагує на такі заяви, але з приводу того, що і громадяни можуть направляти такі заяви на YouTube або на сайт МКІПу, і ми відповідно будемо це комунікувати з YouTube. З YouTube є інше питання. Думаю, що найближчими днями там буде друга серія переговорів. Справа в тім, що з якогось моменту вони змінили власні алгоритми, і матеріали українських ЗМІ, які стосуються відео війни, так мовити, втрачають кількість переглядів, тому що там є позначка 18+. Але ми спробуємо, так мовити, переконати в тому, що країна, яка перебуває в війні, не може не розповідати про війну. Це абсолютно точно. І ми ж це і бачимо і в соціальних мережах так само, коли публікуємо свої сюжети, свої матеріали, пости навіть військових. Важко з цим боротися, доводити свою позицію. Ну, а нам що робити? Ну, нам потрібно доводити свою позицію, тому що інформаційний фронт, так само, як і культурний, існує. Сьогодні ви чули прикру новину. Розбомбили музей краєзнавчий в Куп'янську, померла працівниця музею. Тобто ворог нищить і нашу культуру також, і людей. Так, я вам дякую, пане Олександре, за те, що ви до нас доєдналися цим ранком. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.